Привіт, друзі! Радий бачити вас в сонячний лютневий день в Канаді, в Новій Шотландії. Подивіться, яка погода, яке неймовірне сонце. Дуже тепло, вон куртку розтягнув, шапку зняв, рукавички зняв. Кайфую від канадської зими. Хто би міг подумати? Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал. Не забувайте, пишіть коментарі, ставте лайки. Я сьогодні хочу вас познайомити з моїм новим другом Антон. Антон працював в Польщі, в Європі як далекобійник і приїхав в Канаду і буде тут йти в Новій Шотландії по програмі, щоб отримати піар як далекобійник. Він зараз проходить всі потрібні процедури, йому потрібно, він здав іспит вже на Airbrake, на гальма, так. Тепер він пройшов таке школення, таку учобу на роботі. Розкажи, будь ласка, що тобі ще залишилось до того, скільки вже тривається часу, що тобі ще треба зробити, щоб почати працювати як далекобійник? Ой, ще куча роботи, ще потрібно здати медкомісію і потрібно здати практичний тест, в який входить здати pre-trip inspection і саме по собі водіння. Для цього треба або орендувати трак, або взяти його на фірмі, в яку працевлаштовуєшся. Я так розумію, що на твоїй роботі тобі будуть давати автомобіль, тобі не треба буде брати. Можливо, так. Я на це дуже надіюсь, може так і воно і буде. І виходить так, що у тебе вже був досвід в Європі, ти працював вже далекобійником 2 роки, тобто тут тобі не потрібно вчитися заново. От так, знаєте, якщо ви вже працювали, у вас вже є досвід, ви вже працювали в Європі далекобійником, вам не потрібно тут вчитися. Ви просто приїжджаєте, здаєте екзамен Airbrake, збираєте потрібні документи, проходите. Ну, у вас займе все це набагато менше часу, і ви швидше почнете працювати. Але так, подивіться навколо, яка класна погода і красота. Ну, як каже канадський Марк, феноменальна канадська природа. Подивіться. Так. От за нами озеро. Дивіться, ми б зараз могли пройти до води, але ми не можемо, тому що, дивіться. Скільки снігу нагребли, там є сходи, але ми не можемо підійти до озера. Добре, я бажаю Антону, щоб у нього все успішно вийшло, щоб він почав працювати, заробляти, їздити на Америку і привозити хороші гроші. Ти зняв хороше житло собі, так? Розкажи. Так. Та не хочу я про це розповідати. Це просто фарт, це мені повезло. Але пам'ятайте, що хто хоче і хто старається, тому завжди повезе. Нічого не бійтеся і їдьте в Канаду. Добре, отак, давайте на позитиві закінчимо. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Ставте лайки, задавайте питання про життя в Канаді. Ну і до нових зустрічей. Па-па. Па-па.